Слава Україні! Розпочалась 530-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Протягом минулої доби ворог завдав 30 ракетних та 52 авіаційних удари, здійснив 75 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед мирного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Протягом доби відбулось 50 бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад 35 населених пунктів. Зокрема, це Бучки, Грем'яч, Веселе Чернігівської області, Середина Буда, Сидорівка, Студинок, Басівка, Велика Писарівка Сумської області, Тагурів, Козачок, Стрілеча, Гатище, Потихонове, Одрадне і Бологівка на Харківщині. На Куп'янському напрямку наші воїни стійко тримають оборону. Успішно відбили атаки противника в районі східніше Петропавлівки Харківської області. Ворог завдав авіаційних ударів в районах Петропавлівки та Подолів Харківської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали понад 10 населених пунктів. Серед них Фиголівка, Дворіча, Кіндрашівка, Кучерівка, Куп'янськ та Кислівка Харківської області. На Лиманському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районах Білогорівки Луганської області та Спірної Роздолівки Донецької області. Артилерійських обстрілів противника зазнали населені пункти Кузьмине, Білогорівка Луганської області, Таторське, Верхньокам'янське, Спірне, Берестове і Роздолівка на Донеччині. На Бахмутському напрямку сили оборони стримують противника в районі північно-східніше Дилівки. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад 15 населених пунктів, серед них Васюківка, Богданівка, Бахмут, Іванівське, Кліщіївка та Північна Донецької області. На Авдіївському напрямку пищільним вогнем авіації та артилерії противника наші захисники успішно відбили атаки російських військ в районі Авдіївки. Артилерійських обстрілів зазнали Авдіївка та Первомайське Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районах Мар'їнки та Красногорівки. Біля останньої ворог завдав авіаційного удару. Артилерійських обстрілів зазнали Красногорівка, Максимільянівка, Георгіївка, Побєда та Новомихайлівка Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог завдав авіаційного удару в районі Старомайорського. Артилерійських обстрілів зазнали Водяне, Вугледар, Одрадне, Благодатне і Рівнопіль Донецької області. На Запорізькому напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії в районі Роботино Запорізької області. Противник завдав авіаційних ударів в районах Малої Токмачки, Роботино та Оріхова. Артилерійських обстрілів зазнали понад 15 населених пунктів, серед них Левадне, Червоне, Залізничне, Павлівка, П'ятихатки та Кам'янське Запорізької області, а також Нікополь Дніпропетровської області. На Херсонському напрямку противник завдав авіаційного удару в районі Ольгівки до Харківської області. Артилерійських обстрілів ворога зазнали понад 20 населених пунктів. Серед них Михайлівка, Республіканець, Львове, Дніпровське, Велетенське та Новодмитрівка Херсонської області. Ворог продовжує зазнавати великі втрат, які всіма способами намагається приховати. Так, в тимчасово захопленому населеному пункті Чаплинка Херсонської області на територію моргу з Херсонського напрямку прибуло два вантажних автомобіля з тілами військовослужбовців армії РФ. Тіла було захоронено на двох локаціях. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу противника та 4 по зенітно-ракетних комплексах окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили 2 пункти управління, 2 райони зосередження особового складу, 2 артилерійських засоби на вогневих позиціях та 1 станцію радіоелектронної боротьби противника. Загалом минулої доби наші воїни ліквідували 540 російських окупантів. Ворог втратив 7 танків, 8 бойових броньованих машин, 12 артилерійських систем, 4 РСЗВ, 1 засіб ППО, 28 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 10 автомобілів та одиницю спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили! Переможемо разом! Слава Україні!